Олена – представниця чисельної армії криворізьких волонтерів та волонтерок, які місяцями поспіль допомагають як новим криворіжцям числа вимушених переселенців, так і мешканцям звільнених та прифронтових сіл сусідньої Херсонщини. Під час роботи нерідко спілкується із ВПО, вислуховує уважно людей та й підтримує їх добрим словом та порадою. До Дня Державності стала однією з отримувачів подяк за свій волонтерський труд. Посередній мій обов'язок, як перед державою, так і перед людьми. І волонтерська діяльність моя заключається в тому, що ми працюємо на складі гуманітарної допомоги продуктами. Тобто зараз там пакують продукти для херсонського направлення, також для переселенців, які знаходяться у нас в місті Кривий Ріг. Сергій разом з колегами по театральному цеху також по праву може називати себе волонтером. З перших днів після початку широкомасштабної навали РФ він активно допомагав силовим структурам. Чим саме, пообіцяв розповісти вже після перемоги. А похизуватись, запевняє, є чим. 24-го числа нас торкнулося усіх це питання, і ми робимо те, що ми повинні робити для свого міста, бо ми є патріоти і мешканці нашого Кривого Рогу. Як сказав сьогодні Вілкул, це фортеця для України, яка боронить Південь. Ми допомагаємо ЗСУ, поліції і теробороні, всім, хто на фронті, ми займаємося тим, щоб у них було все в достатку. З нагоди Дня Державності в музеї українсько-російської війни відзначили волонтерський вклад більше сотні людей доброї волі. Майже 100 криворіжців отримали відзнаки від громадської організації «Набат Кривбас». Це скромна вдячність за титанічну працю звичайних містян. Хотілося б волонтерити просто в мирному житті, але, на превеликий жаль, всім прийшлося закумулювати свої зусилля, щоб разом з армією боронити свою землю. Після повномасштабного вторгнення кожен українець став небайдужим, і кожен українець, криворіжець, прикладає максимум зусиль, щоб допомогти, підтримати, хто чим може, своїм серцем, руками, коштами. Хтось плете сітки, хтось готує пиріжки, хтось перевозить товар, а хтось дає кошти. Тому кожна людина робить величезну святу справу, наближаючи нашу перемогу. А на додачу всі нагороджені отримали вітання та маленький презент у вигляді шеврона-наліпки від начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. Зі словами, які вже стали легендарними. Кривий Ріг, у нас все рівно. А щоб і надалі так і залишалось в Кривбасі, волонтери разом з військовими роблять все необхідне і навіть трішки більше. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.